Доброго дня, шановне товариство. Доброго дня, шановні журналісти. Сьогоднішній брифінг присвячений темі українського селянина, українського села і долі України як держави і української нації, яка безпосередньо пов'язана із селянством. Сьогодні ми обговоримо тему вартості молока і перспективи розвитку цієї молочної галузі у нас в Україні з огляду на те, що стан цієї галузі у нас в Україні є вкрай критичний. І тому у своєму слові я звертаюся найперше до голови уряду Володимира Борисовича Гройсмана із проханням вислухати мене як народного депутата, який представляє мажоритарний округ Волинь. Це область є переважно аграрна, це область, де на 50% люди проживають у сільській місцевості, це область, де у сільського населення знаходиться майже 100 тисяч корів, і кожна моя зустріч в селі присвячена одній темі – що чекає цих селян з 1 липня? Адже можемо констатувати, що якщо до 18-го року ризики, які зазнавали українські селяни, стосувалися монополістів молока і тваринництва наших місцевих, так би мовити, вітчизняних, і усі проблеми із ціноутворенням були пов'язані з тим, що потужні агрохолдинги диктували ціни на молоко, на м'ясо і взагалі були диктатом сільськогосподарської політики, то, як відомо, з 18-го року ще включився інший зовнішній фактор, і, зокрема, Євросоюз з 1 липня має ввести свої правила і вимоги щодо якості і молока, і м'яса. Тому селяни потерпають найперше щодо ціни на молоко, яка свідомо, як я вже сказала, занижується. І зараз у селян відбирають молоко по 4 гривні. Це тоді, як в магазині вартість молока близько 30 гривень. Така невідповідність створює багато ризиків і небезпек взагалі, як для самого селянина, для сільського господарства, конкретно Волині і загалом України, але якщо ширше говорити, то і про саму Україну. Тому моє питання і вимога адресовані нашому уряду. І я наполягаю, щоб був почутий голос людей, які реально поінформують про стан справ на селі і які скажуть про те, що так чинити гвалт і глум над людьми далі не можна. Отож, я передаю слово представникам Волинської області, Маневицького району, ті, які працюють на землі, працюють із в сільській місцевості і добре знають ці проблеми. Володимир Бойко, виконуючий обов'язки старости Годомичівського старостинського округу Колківської селищної ради. Хочу сказати, що якщо ми хочемо зберегти українське село як колиску, і щоб воно хоч трішки почало розвиватися, то потрібно підходити до вирішення проблем села комплексно. Да, запрацювала бюджетна державна дотація на молодняк ВРХ до 13 місяців, дякуємо за це. Але ефект буде набагато кращий, коли прислухаєтесь до нас і допоможете вирішити питання ціноутворення на молоко. Це дуже важливо для життєдіяльності жителів наших регіонів, оскільки це є одне з основних джерел наповнення сімейних бюджетів. Також хочеться, щоб все-таки допомогли вирішити питання розпорядження землями за межами населених пунктів для громад.
Тому що це питання і випасів, це питання і сінокосів, воно все стосується особистих селянських господарств. І в принципі, і життя села, і, будь ласка. Я Куржевиш Тетяна Антонівна, жителька села Старосілля Маневицького району Волинської області. Багато років працюю приймальником молока від населення. Кожний день спілкуюся з людьми, які тримають корови. Чую, це нелегкий труд заробляти копійчину. На селі немає роботи, мізерні пенсії, і здача молока – єдиний заробіток, який тримає людей на плаву. Звертаюся до влади, до президента, до уряду, допомогти селянам, а не забрати останнє. Отже, я теж продовжую тезу, звертаюся до влади, до президента, до уряду. Шляхи вирішення питання є. Є зареєстровані кілька законопроєктів, які стосуються розвитку фермерських господарств. Ініціаторами є партія «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Зареєстровані інші законопроєкти, які стосуються державної підтримки фермерських сільських господарств. Я прошу, почуйте село, почуйте цих людей і підіть назустріч людям. Дякую.